Добрий день! Сьогоднішня наша відеопрезентація присвячена одному з найбільш розповсюджених патологічних станів у світі – це анемія. Матеріал підготовлений колективом співробітників кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 1 Національного медичного університету імені Богомольця. Дійсно, анемії являють собою найбільш поширену проблему у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, наприклад, на явний або прихований залізодефіцит страждає приблизно 1 мільярд мешканців нашої планети. Якщо ми подивимося на загальну карту світу, то побачимо, що розповсюдженість анемії трошки відрізняється в різних країнах. Дійсно, у найбільш економічно розвинених країнах, таких як Сполучені Штати Америки, деякі країни Європи, анемії реєструються приблизно у 2-3% чоловіків, у жінок трошки частіше – 7-8-9% серед жінок. А, наприклад, у країнах Африки, у країнах Азії, у країнах Латинської Америки ця розповсюдженість надзвичайно велика. Так, наприклад, кожен другий підліток у віці від 10 до 15 років страждає на залізодефіцит. Кожна третя жінка дітородного віку також страждає на цю патологію. Отже, розповсюдженість анемії досить велика. Упродовж сьогоднішньої нашої лекції ми маємо з вами на прикладі найбільш розповсюдженої залізодефіцитної анемії, по-перше, засвоїти визначення поняття анемія та з'ясувати, які ж показники використовуються для характеристики еритроцитів. Маємо засвоїти основні класифікації, які використовуються щодо анемії у сучасній клінічній практиці. Далі маємо визначити роль заліза у функціонуванні організму людини, пояснювати причини і наслідки залізодефіциту. І на сам кінець маємо засвоїти механізми виникнення основних симптомів та синдромів при залізодефіциті. Отже, згадаємо, що під анемією ми розуміємо патологічний стан, який характеризується зниженням вмісту еритроцитів та гемоглобіну або гемоглобіну в одиниці об'єму крові. Абсолютними критеріями анемії, як для чоловіків, так і для жінок, є зниження вмісту еритроцитів менше, ніж 3,8 на 10-12 літрів, гемоглобіну менше, ніж 120 грамів на літр. Але ми пам'ятаємо, що вміст еритроцитів та гемоглобіну незначно, але відрізняється у чоловіків та жінок. Так, вміст в нормі еритроцитів у чоловіків складає від 4 до 5,5 на 10-12 в літрі, а гемоглобін 130-160 грамів на літр. У жінок цей показник трошки нижчий, еритроцити 3,8-4,5 на 10-12 літрі, гемоглобін 120-140 грамів на літр. Традиційно для характеристики червоного паростка кісткового мозку, зокрема еритроцитів, використовувався ряд показників. Найбільш такий в історичному плані старий показник – це колірний показник, який відображає ступінь насичення еритроцитів гемоглобіном. Це відносна величина. На слайді ви бачите формули для розрахунку колірного показника. Причому перша формула являє собою суто таке історичне значення. Якщо ми переведемо гемоглобін з одиниць солі, в яких він вимірювався минулого століття, в гемоглобін в грамах на літр, то у нас вийде формула, за якою колірний показник розраховується наступним чином. У числівнику гемоглобін в грамах на літр умножений на 0,3, у знаменнику перші дві цифри кількості еритроцитів. Пам'ятаємо, що в нормі колірний показник становить 0,85-1,05. Це відносна величина, вона не має розмірності. Але останнім часом, коли в клінічну практику більшою мірою входять автоматичний підрахунок кількості еритроцитів, їх насичення гемоглобіном, ми більшою мірою використовуємо показник, який характеризує вміст гемоглобіну в одному окремо взятому еритроциті. В нормі в одному еритроциті міститься 27-35 пікограмів гемоглобіну. Взагалі-то, коли ми використовуємо автоматичний підрахунок загального аналізу крові, кількості еритроцитів, так звані еритроцитарні індекси, слід зазначити, що ми використовуємо три основних еритроцитарних індекси. Перше – це так званий індекс MCV,
Це середній об'єм одного еритроциту. В нормі середній об'єм одного еритроциту складає приблизно біля 90. Коливається в межах 80-101. Фемтолітр. Пам'ятаємо, що префікс фемто використовується для позначення 10 в мінус 15, в мінус 15 ступені. Далі, наступний показник – MCH. Показник MCH – це про що ми з вами тільки що казали. Це вміст гемоглобіну в одному окремо взятому еритроциті, який в середньому коливається біля 30, але складає приблизно 27-35 пікограмів. Префікс піко позначає 10 в мінус 12. І на сам кінець показник MCHC, який відображає середню концентрацію гемоглобіну в еритроцитах. В нормі він коливається близько 350, складаючи 315-360 грамів на літр. Останнім часом саме ці показники використовуються для характеристики розмірів еритроциту та їх насичення гемоглобіном. Згадуючи еритропоез, ми не будемо детально зупинятися на цьому слайді, але тим не менше, згадуючи еритропоез, маємо згадати, що клітиною попередницею еритропоезу є еритробласна стволова клітина, яка під дією еритропоетину, який виробляється нирками, зазнає ряд перетворень. Всі ці перетворення відбуваються в основному у кістковому мозку. Що ж ми можемо бачити у периферійній крові? І коли ми це можемо бачити? У периферійній крові приблизно через 5-7 діб після початку дії еритропоетину ми починаємо бачити перші ретикулоцити, які з'явились під дією цього еритропоетину. Дійсно, ми пам'ятаємо, що саме вміст ретикулоцитів в крові він відображає регенераторну активність кісткового мозку. Отже, ретикулоцити – це перша форма еритроцитарного паростка кісткового мозку, яка з'являється у периферійній крові. Приблизно через одну добу, 24 години, ці ретикулоцити стають зрілими, нормальними еритроцитами, які здатні виконувати всі функції еритроцитів. Цю схему ми навели для того, щоб ми з вами розуміли, коли ми вводимо еритропоетин, штучно вводимо еритропоетин, перші зміни у периферійній крові слід очікувати не раніше, ніж через 5-7 днів. Отже, робити повторне дослідження крові доцільно лише через 7 діб після введення еритропоетину. Коли ми кажемо про кістково-мозкове кровотворення, маємо зазначити, на якому етапі еритроцит втрачає ядро. Ми пам'ятаємо, що еритроцит – це без'ядрова структура. Ядро еритроцит втрачає на стадії нормобласта. Ядро виходить шляхом екзоцитозу, цілим, неушкодженим. Отже, в нормі ніяких залишків ядер в еритроцитах ми бачити не маємо. Пам'ятаємо, що існують певні форми анемії, ну, наприклад, B12 дефіцитна, фолієводефіцитна анемія, при яких порушується кістково-мозкове кровотворення, і в даному випадку ядра починають руйнуватися всередині еритроцитів. В цих випадках ми можемо вже в зрілих еритроцитах бачити залишки ядер еритроцитів. В нормі цього бути не має. Говорячи про класифікацію анемії, маємо сказати, що існує кілька підходів до класифікації анемії. Перший підход – це етіологічний підход. За етіологічним підходом ми розрізняємо три великі групи анемій. На даному слайді бачимо чотири, зараз розуміємо чому. Перша етіологічна група – це анемії, пов'язані із втратою еритроцитів. Втратою вже зрілих еритроцитів внаслідок кровотеч. Це постгеморагічні анемії, які бувають гострі та хронічні. Наступна група за етіологічною ознакою – це анемії, які пов'язані із руйнуванням вже сформованих еритроцитів. Це гемолітичні анемії, які бувають спадкові і набуті. І третя велика група анемій – це анемії, які пов'язані із порушенням синтезу еритроцитів. У цій великій групі розрізняють так звані дефіцитні анемії, коли синтез еритроцитів порушується у зв'язку з нестачею певних факторів. І ось тут найбільш розповсюдженою анемією є саме залізодефіцитна анемія, яка становить приблизно 80%, а то й 85% всіх анемій. Зустрічаються анемії, пов'язані з нестачею вітаміну В12, фолієвої кислоти. Зовсім невеличку групу становлять анемії, пов'язані із дефіцитом магнію, цинку, селену, але вони в основному носять ендемічний характер і
не розповсюджені у світі. Іншою підгрупою анемій, які пов'язані з порушенням синтезу еритроцитів, є так звані істинні дис-еритропоетичні анемії, коли нібито всього вистачає, але існують фактори, які впливають на кістково-мозкове кровотворення, порушуючи синтез еритроцитів. Ну, наприклад, іонізуючі випромінення, або, скажімо, застосування цитостатиків, або застосування інших лікарських засобів, або, наприклад, вплив солей важких металів. Отже, це дійсні дис-еритропоетичні анемії. Це етіологічна класифікація. Далі. Іншим підходом до класифікації анемій є класифікація за ступенем регенераторної активності. За цією ознакою ми виділяємо так звані норморегенераторні анемії, гіперрегенераторні та гіперрегенераторні. Фактично, ми оцінюємо вміст ретикулоцитів в крові людини. Нагадаємо, що в нормі в крові людини міститься від 0,2 до 1,5% ретикулоцитів. Тобто із всіх еритроцитів приблизно 0,2-1,5% складають ретикулоцити. В деяких випадках кількість ретикулоцитів може вимірюватись не у відсотках, а у промілі. Тоді це буде 2,15%. Ось коли вміст ретикулоцитів коливається в цих межах, ми кажемо про норморегенераторну анемію. Коли ретикулоцитів більше, ніж 1,5% або 15 промілі, ми кажемо про гіперрегенераторну анемію. Коли вміст ретикулоцитів знижується і становить менше, ніж 2 промілі або 0,2%, ми кажемо про гіперрегенераторну анемію. Наступний підхід пов'язаний із насиченням еритроцитів гемоглобіном. Тут або за кольоровим показником, або за гемоглобіном. Ми розрізняємо нормохромні, гіперхромні та гіпохромні анемії. Наступний підхід пов'язаний із важкістю перебігу. І тут ми маємо розуміти, що в основі цього підходу лежить вміст гемоглобіну в крові. Тому що саме гемоглобін забезпечує нормальне перенесення кисню до органів та систем. Отже, анемії легкого ступеня до 110 грамів на літр, анемії середнього ступеня до 80 грамів на літр, і важкі анемії менше ніж 80 грамів на літр, окремо виділяється надважка анемія, при якій вміст гемоглобіну становить менше ніж 50 грамів на літр. Тепер, розуміючи ці показники, ці підходи, ми вже можемо казати про розподіл та кінетику заліза в організмі здорової людини. Нагадаємо, що в нормі при збалансованому харчуванні в наш організм щоденно потрапляє 20-25 мг заліза. Це є наша добова потреба у залізі. Але абсорбується, всмоктується всього приблизно 10% з того заліза, яке потрапляє до нашого організму. Залізо починає всмоктуватись у шлунку. Але у шлунку всмоктується досить незначна частина заліза. В основному це не гемове залізо, а воно взагалі дуже погано всмоктується. Основна частина заліза всмоктується у 12-палій кишці і тонкій кишці. Залізо зв'язується із білком апоферетином, утворюючи феретин, який депонується в ентероцитах. Він може всмоктуватись безпосередньо в кров, але при достатньому насиченні залізом організму він може разом з ентероцитами злущуватись і виходити скалом. Це так звані облігатні втрати заліза. Якщо залізо потрапляє в кров, то воно завдяки транспортній формі трансферину розноситься по всьому нашому організму. До речі, у формі трансферину приблизно циркулює 30 мг заліза в нашому організмі. Це залізо транспортується, по-перше, в ретикулоендотеліальну систему зберігання, де воно знаходиться у вигляді феретину та гемосидерину, роблячи такий своєрідний запас нашого організму, запас вже в залізі. Зверніть, будь ласка, увагу, що у жінок цей запас заліза він набагато більше, ніж у чоловіків, які пов'язані із природніми фізіологічними втратами заліза у жінки. Далі, це залізо транспортується у кістковий мозок, і воно йде на синтез еритроцитів. До речі, вміст заліза у всіх еритроцитах нашого організму надзвичайно високий. Це майже 2,5 грами, 2500 мг. Далі, залізо транспортується в органи та тканини. Це в першу чергу м'язи,
де воно зберігається, де воно знаходиться у вигляді міоглобіну, а також буквально всі клітини нашого організму, в яких залізо представлено у вигляді ферментів, відповідальних за енергетичний обмін клітин, за клітинне дихання. Це каталази, пероксидази, цитохроми. В цьому вигляді, у вигляді міоглобіну, ферментів, знаходиться в нашому організмі приблизно 400-500 мг заліза. Слід зазначити, що кожного дня ми втрачаємо залізо. Втрачаємо у вигляді отих облігатних втрат разом з ентероцитами. Далі, злущуються клітиночки нашого епітелію зі шкіри, слизових оболонок. Це є облігатні втрати заліза. А тепер хочемо звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка. Абсорбується приблизно 1-2,5 мг заліза. Облігатні втрати становлять 1-2 мг заліза. У чоловіків менше, у жінок більше. Виникає питання, а звідки ж береться залізо для синтезу еритроцитів, для зберігання у ретикулоендотеліальній системі, для м'язів, для ферментів, для всіх клітин? Справа в тому, що основний пул заліза ми отримуємо з організму матері, ще знаходячись внутріутробно. Тому надзвичайно важливо, щоб в організмі вагітної жінки кількість заліза була достатньою. Тоді дитинка, яка народжується, вона буде на все своє життя мати достатню кількість заліза для всіх обмінних процесів. Говорячи про можливі причини залізодефіциту, ну, по-перше, ми, звичайно, маємо відзначити крововтрати, будь-які крововтрати різної локалізації. На другому місці стоїть підвищене споживання залізу. І ось тут перше місце займає вагітність та лактація. Слід зазначити, що жінка під час вагітності та лактації може втратити до 1 грама заліза. Це надзвичайно великі втрати. Жінка, яка вагітніє частіше, ніж кожні 3 роки, вона, в принципі, є потенційно загрозливою з точки зору розвитку залізодефіцитної анемії як в неї, так і в її дітей. Це слід пам'ятати. Далі, підвищення споживання заліза може бути пов'язано із періодом статевого дозрівання, період росту. Дійсно, це активний період зростання організму, коли потребується включення заліза у всі м'язи, у всі клітини. Звичайно, що саме в цьому періоді, навіть якщо у людини не було залізодефіциту до цього, скажімо, він носив прихований характер, саме в цьому періоді, особливо у дівчат, може проявлятися цей залізодефіцит. Підвищене споживання заліза також характерне для хронічних інфекцій, запалення, пухлин. Справа в тому, що залізо має таку властивість – накопичуватись в макрофагах. А макрофаги саме накопичуються в місцях запалення. Слід зазначити, що блокуючись гепсидином, залізо може бути заблокованим в макрофагах, тобто накопичуватись у джерелах, у вогнищах хронічної інфекції. І тому загальний вміст заліза в організмі при цьому нібито зберігається той самий, але на синтез еритроцитів, на синтез ферментів, у м'язи йде набагато менше заліза. Далі, різноманітні причини порушення всмоктування заліза. Це захворювання тих ділянок там, де воно всмоктується, тих ділянок шлунково-кишкового тракту. Це шлунок, це тонкий кишківник. Далі, вроджений дефіцит заліза, про це ми вже казали, дефіцит заліза у матері. Порушення транспорту заліза. Ну і на сам кінець, це нестача заліза у продуктах харчування. Якщо людина харчується збалансовано, то достатня кількість заліза потрапляє в організм людини. Ось тут групу ризику складають люди, які дотримуються достатньо жорстких дієт. Вегетаріанці, особливо вегани. Пам'ятаємо, що заліза із продуктів рослинного походження всмоктується набагато гірше. Навіть з тих продуктів, там, де потенційно його достатньо, ну, наприклад, яблука, наприклад, соя, наприклад, що це може бути? Це може бути гранати. Заліза там дійсно досить багато, але його всмоктується лише кілька відсотків від того заліза, яке там є. Найкраще заліза всмоктується із продуктів тваринного походження. Отже, подіяв етіологічний фактор. В організмі розвивається залізодефіцит.
Яким чином це проявляється? Ну, в першу чергу, пригнічується утворення гемової групи. В першу чергу, гемоглобіну. Слід зазначити, що вміст еритроцитів певний час зберігається ще на достатньому рівні. А ось включення в нього гемоглобіну значно зменшується. У пацієнта виникає гіпохромія еритроцитів, виникає гіпохромна анемія і, відповідно, виникає гіпоксія органів та тканин, тому що менше кисню здатне розповсюджуватись по нашому організму. Це з одного боку. Далі. Розвиток дефіциту заліза в організмі призводить до пригнічення синтезу ферментів в тих тканинах, які є залізовмісними. А ми кажемо, що майже у всіх клітиночках нашого організму є залізовмісні ферменти. Внаслідок цього уражаються ті тканини, які найбільш активно оновлюються, а це епітеліальні тканини. Згадаємо, що епітеліальні тканини, наприклад, шлунку, а взагалі слизові шлунково-кишкового тракту, оновлюються за кілька днів, повністю оновлюються. Тому, звичайно, вони будуть страждати найперші. І перші зміни ми бачимо саме на слизових оболонках, на шкірі. Але внаслідок того, що порушується синтез ферментів, які містять залізо, виникає ситуація, коли навіть те залізо, яке приходить до клітинок, воно не може адекватно сприйматися клітиною. Отже, гіпоксія при залізодефіцитній анемії носить такий, знаєте, подвійний характер. Тому гіпоксія при залізодефіцитній анемії виражена найбільшою мірою серед всіх анемій. Пам'ятаємо про це. Чим же проявляється залізодефіцитна анемія? Вона має кілька проявів, кілька синдромів. Перший синдром, він загальний для всіх анемій і пов'язаний із зниженням вмісту еритроцитів, особливо гемоглобіну, і нестачею кисню в органах та тканинах. Це так званий циркуляторно-гіпоксічний, або ще його називають загальноанемічний синдром. Наступний синдром вже характерний виключно для залізодефіциту. Це так званий сидеропенічний синдром. Назва походить від терміну сидеропенія, який дослівно означає тканинний дефіцит заліза. І наступна група синдромів – це прояви того захворювання, на тлі якого розвинувся залізодефіцит. Це може бути або пухлина, або гастрит, або якісь причини крововтрати, або інші причини, які призвели до залізодефіциту. Таким чином, клінічна картина залізодефіцитної анемії проявляється, перше, загальногіпоксичним або циркуляторним синдромом, характерним для будь-якої анемії, не тільки залізодефіцитної. Далі, по-друге, сидеропенічним синдромом, який притаманний лише залізодефіциту. Ну і симптомами і синдромами ураження тих органів та систем, які безпосередньо призвели до того залізодефіциту. Говорячи про загальноанемічний або циркуляторно-гіпоксичний синдром, згадаємо, що найбільш чутливі до гіпоксії у нас тканини нервової системи, зокрема головний мозок та міокард. Отже, перші зміни і перші скарги ми почуємо від пацієнтів з боку саме нервової системи і серцево-судинної системи. З боку нервової системи найбільш частими скаргами є головний біль, запаморочення, шум у вухах, можливо, сонливість, дратівливість, може бути навіть зниження інтелектуальної працездатності. У важких випадках ми можемо навіть реєструвати зниження зору, зниження слуху. З боку серцево-судинної системи найбільш частими скаргами є задишка. Задишка з'являється спочатку при фізичному навантаженні. Особливо відмічають пацієнти задишку при підйомі вгору. Пацієнтів турбує серцебиття. Можуть бути різноманітні болі та неприємні відчуття в ділянці серця. Це ознаки загальноанемічного або циркуляторно-гіпоксичного синдрому. Говорячи про сидеропенічний синдром, ще раз відмітимо, цей синдром відзначається лише при зниженні вмісту заліза, тобто притаманне саме залізодефіцитній анемії. І тут ми вже з вами казали, що першими тканинами, які зреагують на дефіцит заліза, це будуть шкіра, слизові оболонки. Отже, дійсно, перші зміни будуть з боку шкіри. Це трофічні різноманітні зміни шкіри. Шкіра лущиться. Може бути навіть свербіння шкіри. На поверхні шкіри можуть з'являтися тріщинки, болючі тріщинки, які досить довго не проходять. З боку слизових оболонок
найчастіше те, що на що скаржаться пацієнти, те, що ми можемо побачити, це стоматити. Отак званий ангулярний стоматит – це оці болючі тріщинки в куточках рота, які в народі називають просто зайди. Це може бути глосит, це може бути навіть атрофія слизової оболонки глотки. І у зв'язку з цим порушення ковтання, так званий синдром Пламера-Вінсона. Страждають додатки шкіри, такі як волосся, нігті. Волосся стає тьмяним, особливо жінки це відмічають. Волосся, кінчики його січуться, волосся випадає. Жінки відмічають, що досить важко відростити волосся. Каже, мені настільки подобається довге волосся, але воно відростає до певної довжини. Починає сіктися і випадати. Змінюються нігті. Нігтєва пластина стає більш тонкою, ламка, з'являється посмугованість, повздовжна чи поперечна посмугованість, змінюється форма нігтів. Для сидоропенічного синдрому також характерна дуже виражена м'язова слабкість, яка набагато більша, ніж при інших різновидах анемії. Справа в тому, що в даному випадку м'язова слабкість пов'язана не лише з гіпоксією м'язів, вона пов'язана ще й з порушенням включення заліза в міоглобін м'язів. Тому в даному випадку може супроводжуватись болючими відчуттями у м'язах. Існує ще одна досить цікава ознака сидоропенічного синдрому – це порушення смаку, спотворення нюху, спотворення смаку, яке дуже часто призводить до того, що у людини з'являється бажання їсти абсолютно неїстівні речі, наприклад, крейду, найчастіше, правильно? Але це може бути, наприклад, пісок, земля. Це може бути бажання їсти, наприклад, сирий фарш або сирі крупи. Це явище носить назву пікахлюротіка. На цьому слайді ми представили зміни форми нігтів при анемії. Слід зазначити, що нігті спочатку нігтєва пластина сплощується, а потім починає вигинатися в протилежний бік. Такі зміни носять назву койлоніхі. Це типова зміна, характерна для залізодефіциту. Далі, ви бачите тріщинки в куточках рота, так званий ангулярний стоматит, бліді шкірних покривів, зміни слизової оболонки, зокрема зглаження сосочків язика. Все це характерно для залізодефіциту. Це зміни шкіри, зміни нігтів, зміни слизових оболонок при залізодефіциті. При об'єктивному обстеженні таких хворих у загальному огляді звертає на себе увагу блідість шкірних покривів. І ось тут особливу увагу ми маємо приділяти і звертати на забарвлення кон'юнктиви і слизової оболонки порожнини рота, зокрема вуздечка язика. Особливо в осіб засмаглих, в осіб, для яких притаманний колір шкіри не європейця. Далі ми можемо бачити відповідні зміни волосся, нігтів, слизових оболонок, які обумовлені сидоропенією, те, що ми нещодавно згадували. При об'єктивному обстеженні перші зміни, як правило, ми можемо знайти при обстеженні серцево-судинної системи. При дослідженні пульсу ми з'ясовуємо, що пульс частий, він м'який, він лабільний, артеріальний тиск частіше знижений. При аускультації серця ми, як правило, знаходимо у пацієнтів тахікардію. Спочатку тони серця можуть бути посилені, але це посилення пов'язане виключно з тахікардією. Якщо анемія тривала, важка, яка призводить до хронічної гіпоксії міокарда, тони можуть послаблюватись, а в деяких випадках змінювати за тембром, приглушуватись. На верхівці серця, на великих судинах, на аорті, особливо на легеневому стовбурі, ми можемо прослуховувати функціональні систолічні шуми, пов'язані із прискореним кровообігом. Дуже характерний для анемії, як для будь-якої гідремії, це так званий шум дзиги, який ми можемо вислуховувати на яремних венах. Але, звичайно, остаточний діагноз залізодефіциту ми можемо виставити лише після лабораторного обстеження пацієнта. Обов'язковим є проведення загального аналізу крові. В загальному аналізі крові звертає на себе увагу, по-перше, зниження вмісту гемоглобіну, зниження насичення гемоглобіном еритроцитів,
яке ми визначаємо або за колірним показником, або за показником MCH. Далі, звертає на себе увагу анізоцитоз, зокрема мікроцитоз, або зменшення об'єму еритроцитів. Може бути незначний пойкілоцитоз. Обов'язковими лабораторними обстеженнями для діагностики залізодефіциту є визначення сироватки крові. Згадаємо, що в нормі вміст заліза в сироватці крові становить від 12 до 32 мікромолів на літр. Останнім часом одним з обов'язкових елементів лабораторного обстеження для встановлення залізодефіциту визнаний вміст феритину сироватки крові. Знов-таки, у здорової дорослої людини феритин сироватки крові не має знижуватись менше, ніж 15-30 мікрограм на літр. Зниження вмісту феритину менше, ніж 15 мікрограмів на літр є підтвердженням залізодефіциту. Можна виконати і додаткові методи обстеження, лабораторні методи обстеження, такі як, наприклад, визначення вільного трансферину, визначення насичення трансферину залізом. Останнім часом рекомендовано визначати розчинні рецептори до трансферину, але це все додаткові методи обстеження. Основним при біохімічному обстеженні крові для встановлення діагнозу залізодефіциту є визначення феритину сироватки крові та заліза сироватки крові. Якщо ми звернемо увагу на мікроскопічне обстеження мазків крові при залізодефіциті, то, як правило, при мікроскопії ми знаходимо, ну, по-перше, гіпохромні еритроцити. Порівняйте, будь ласка, верхній та нижній малюночок. Еритроцити на верхньому малюночку гіпохромні. Ми спостерігаємо мікроцитоз. Ми бачимо окремі пойкілоцити, тобто еритроцити зміненої форми. Отже, узагальнюючи дані, які ми розібрали в цій лекції, слід зазначити, що залізодефіцитна анемія, якщо її класифікувати за різними класифікаціями, перше, належить до дис-еритропоетичної, а саме до дефіцитної, залізодефіцитної анемії. За регенераторною активністю вона здебільшого є норморегенераторною. За насиченням еритроцитів гемоглобіном вона завжди є гіпохромною. І обов'язковими лабораторними обстеженнями для виявлення залізодефіциту є визначення феритину сироватки крові, обов'язково, його зниження менше, ніж 15 мікрограмів на літр, є доказом залізодефіциту. В певних випадках ми можемо також застосовувати вміст заліза в сироватці крові. Зниження його менше, ніж 10 мікромолів на літр, також є свідченням залізодефіциту. Однак пам'ятаємо, що заліза сироватки крові менш активно реагує на насичення організму залізом.